Сьогодні в нас розмова піде про культуру і культурологію. Більшість людей вважає, що вони добре знають, що є культура, і це їхнє переконання не безпідставне. Хто не знається на питаннях культури в нас? Кожен, по суті, щось та знає. І чому так? Та тому, що живе в суспільстві кожен із нас, спілкується з собі подібними, має уяву про якусь культуру. Я кажу якусь, тому що це його чи її уява про культуру. І коли мова заходить про культуру в такій ситуації, то ми маємо знавців культури дуже і дуже багато. Але чи так все зрозуміло і просто, як може здатися на перший погляд? Якщо поставити питання безпосередньо, що таке культура? Да, ми можемо почути відповідь. Культура – це. І отут починається діяти цікава логіка. Логіка, яку я називаю логікою Августина Блаженного, це один із відомих отців церкви 4-5 століть нашої ери, який у своїй сповіді писав: «Доки мене не запитують, що таке час, я добре знаю, що таке час». Та варто лише спробувати дати пояснення з цього питання, як відразу приходить усвідомлення, що не все так просто. Тож, що таке культура? Ну, сам термін давнього походження, він виник ще в стародавньому Римі і пов'язаний з обробкою землі. Тобто він існував там як агрокультура, обробка ґрунту, тобто зміни в природньому об'єкті, які здійснюються зусиллями людини. Вже в цьому первісному змісті терміну культура зафіксована єдність культури, людини і її діяльності. Це поняття, на відміну від іншого, від поняття «натура», «природа», означає в даному контексті створене, надприроднє. Поступово поняття це уже в самому Римі почало поширюватися на інші сфери людської діяльності, зокрема на виховання і навчання самої людини. Зокрема, у листах римського філософа і державного діяча Цицерона зустрічається вислів «Культура духу є філософія». На його думку, дух, розум, мислення необхідно теж плекати, як селянин плекає землю. Пройде ще небагато часу, і слово «культура» все це частіше почне вживатися як синонім освіченості, вихованості людини, і в цьому значенні воно увійде, по суті, в усі європейські мови. Але на цьому еволюція терміну «культура» не завершиться. В середні віки культура стане асоціюватися з міським укладом життя. Культурна людина – це людина-міщанин. В епоху Відродження з досконалістю людини ототожнюватиметься дане слово. І нарешті в XVIII столітті слово «культура» набуде самостійного звучання. Ну, можна сказати навіть як наукове поняття. Не випадково цей термін оформився у наукове поняття саме в добу нового часу. На рубежі середніх віків і нового часу відбулись досить принципові і відчутні зрушення в соціальному бутті людей. Це доба промислового перевороту, пов'язаного з переходом від мануфактури до машинного виробництва. Це утвердження капіталістичних суспільних відносин. Значно посилиться взаємодія людини і природи в цей час. І в цей час особливо буде розширюватися так звана друга природа, штучно створене людиною середовище. І воно саме і отримує, чи буде охоплене поняттям культура. В цьому плані культура – це те, що породжує людину,
не просто так іноді в книгах культуру так і називають «друга природа». Друга природа, вона породжує людину. Але зрозуміло, що, мабуть, сучасне вживання терміну «культура» має свої особливості. Що ми маємо на увазі, коли говоримо зараз, чи коли вживаємо зараз цей термін? Звично, зразу зринає мистецькі різні речі. Живопис, скульптура, література, театр, кіно і так далі, і так далі. Дійсно, все це відноситься до сфери культури. Але все перераховане можна охопити, і воно цілком виправдано охоплюється іншим терміном, терміном мистецтво. Саме цим опікується Міністерство культури, добре нам відоме. Так що, два терміни, які можна вважати синонімами, але уже попереднє знайомство навіть з цим поняттям, взагалі з феноменом культури, показує, що мистецтво і культура, да, вони в чомусь співпадають, але це не синоніми. Два терміни, які чомусь перетинаються, але вони мають самостійне значення. І тут виникає питання, на якій підставі ми зараховуємо до культури, наприклад, те чи інше явище мистецтва, той чи інший продукт людських діянь, а по суті всі продукти людських діянь ми можемо зарахувати по департаменту культури. Ну, якщо взяти, наприклад, написаний письменником роман, написаний і покладений в шухляду, він може бути видатним явищем культури. Ну, друзі читали, хвалять, характеризують як видатний твір і так далі, і так далі. Але це буде явище літератури. І буде воно до тих пір, поки його не читатиме широкий загал. Воно не є ще явищем культури. Тому незрозуміло, що нового дає те, якщо ми явища мистецтва будемо називати явищами культури. Це поширене явище і в підручниках, і при викладанні цих дисциплін. Художник чи скульптор творять не культуру, вони творять мистецтво, яке стане культурою лише тоді, коли воно буде використовуватися широким загалом або публікою. Отже, культуру, мабуть, слід шукати не в речах, які творить людина, а у відносинах між людьми з приводу цих речей. Культура – це світ не речей, це світ відносин. В загальному виді культура – все те, що пов'язує нас з вічністю. А з вічністю нас пов'язує саме людський спосіб буття. Ніщо суще, що оточує нас, не пов'язане з вічністю, лише одна людина. І пов'язана вона саме через її власний людський спосіб буття. Але тоді виникає знову питаннячко. Де і в чому шукати вічність? Релігія шукає її на небі. Але культура, на відміну від культу, шукає вічність і знаходить її на землі. Служителями культу є художники, філософи, митці і тому подібне. І поки вони усвідомлюють час як полон, з якого необхідно вирватися до вічності, культура продовжує бути. Перемога часу над вічністю – це смерть культури. На жаль, відчуття такої перемоги досить відчутним стає в наш час. Отже, на якій підставі ми називаємо культурою те чи інше явище мистецтва? На відміну від мистецтва, культуру творять не лише художники, композитори, письменники, але і глядачі,
слухачі, читачі і тому подібне. Культура виникає в акті комунікації автора і споживача. Художник творить не культуру, як я вже говорив. Художник творить витвір мистецтва. Воно може стати культурою, а може й ні. Потрібен, я сказав би так, споживач. Той, хто щось знайде і тим самим ніби втягне цей витвір мистецтва в людський спосіб буття, зробить складовою цього способу буття. Цікаво, що слово «культура», термін «культура» стало головним, стало визначальним багато в чому, саме в ХХ столітті. Ще не так давно в нас в країні, ну, мабуть, тільки лінивий не вживав цей термін. Скрізь і всюди, кому не ліньки, і це, мабуть, свідчить про те, що цей термін, ну, відіграє в житті людини досить суттєву роль, над якою ще варто і варто міркувати. Цікаво, що в 18 столітті таким терміном був термін «природа». І це був вік математики, фізики, біології, астрономії. Усі відповіді шукали в природі. У всьому пробували знайти природу чогось. Тобто, отой вихідний момент, оті обставини, в яких виникало щось. І тоді відкрили людську природу. Відповіді, я ще раз повторюся, на всі питання шукали в природі. А 19 століття, термін «суспільство» стає актуальним. Тоді виникла соціологія, а людина розглядалася не як природня істота вже, а як соціальна істота. І тоді маса соціальних теорій виникло. Ну, а 20 століття, як я вже сказав, от, термін «культура» актуалізувався. І тоді стало зрозумілим, що людина не лише природня, не лише суспільна істота. Людина – істота культури. І от тоді-то, коли артикулювалося поняття культури, і виникла культурологія.